steeds in jou groeien. De hype in het zal is vervloeien. De hype in de woorden voor jou hebben wij die dag in onze knie. Niet als een soort die daar moet ze worden hier. Niet als een afdruk in een alchim. Ja, in de kroeschaar in de laatste naschim. Потім пішла до Нагірної країни виїхати, вийшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету, коли ж почула Єлизавет привітання Маріїне. Заграла дитя в утробі і сповнилася Єлизавета Духа Святого. Дійсно, вона сьогодні є ювілей у нашій християнській станиці. Ми молились за здоров'я всіх наших пластунів, наших виховників. Багато за цей проміжок часу, за 20-ліття, було багато в нас пластунів. І по-різному відносились до того, але ми впевнені і бачимо, що діти люблять пласт і хочуть бути у пласті. І це свідчення сьогодні то, що ми тут зібралися. Приємно те, що наш відділ освіти, особи Богдана Любомировича, зацікавлені у цьому, щоб у кожній школі була пласт, у пласт, районна адміністрація, рада. Дякуємо, що приїхали до нас на наше торжество із станиць Скам'янки-Бузької, на тому Збродівщини є пластуни. Побажаємо всім вам здоров'я, довгі роки життя, і нехай Господь буде милосердний надалі до нашої України, до нашого народу, до наших пластів, на нові і благі літа. Благая літа, літа, благая літа. Що ми тут залишили свої речі, робимо вимарш там, де буде відкриття, а там же тоді будете команди формувати. Чотири лапи. Буде ходи рівно. Тут чи наш клас?
Крунько на прапор гімнпласту. Світ України і краса, скобі повинні мрії, любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, вас наша гордість і мрія, любі отчизні наш друг. Вітаю ще раз, що ви всі прибули на нашу Красненську землю, що у нашій станиці сьогодні 20 років. Приємно бачити наших давніх друзів, з якими ми пластували майже від початку. І Бродівський район, і Яричівський район. І хочу зараз запросити до слова владу, так? До нас приїхали з Бузького району заступник голови державної адміністрації, друг Олег. Будемо так попластовувати. Шановні духовні пастири, діти, я скажу цвіт нашої нації. Я сьогодні від голови адміністрації Петра Степановича Мороза, від голови районної ради Богдана Глови, хочу вас привітати з 20-ю річницею станиці Красне. Я, наприклад, тішуся сьогодні в районі, що є така станиця, що сьогодні її очолює Людмила Степанівна Гуваш. Це жінка бойова, яка виховує тих дітей в дусі. І гордий за вас, що ви свої всі починання починаєте з духовними пастирами, починаєте з молитвою святою. Ви, мабуть, діти стаєте зранку і мовите «Отче наш» і просите хліба насушного. Прошуйте здоров'я Господа Бога і вас майбутнє. Я дивлюся на вас і відчуваю себе молодим. І, мабуть, найближчим часом запишу вашу організацію. Тому що ви, з вами, дивлячи на ваші обличчя, ви молоді. Ідеями багаті. Ви хочете все повчитись, ви хочете багато знати, і краєзнавчо, і математично, і фізично, то, що вас навчають вчителі в школі. Я хотів би, щоб ви були завжди здорові, щоб під вашим керівництвом ваші і духовні пастири, і вчителі завжди вас вели до того, щоб ви були добрими дітьми, рідними дітьми нашої України. Слава Україні! А на кінець хочу подарувати вам книжку про Бузьку землю, Людмила Степанівна вам. Ви ще, мабуть, не були, наш край дуже багатий. Ми сьогодні з головою сільської ради Красне розмовляли з паном Миколою. Він каже, що дуже багато поїздок по Україні. І в нас сьогодні, наскільки нас мальовничий Бузький край, то я думаю, що ви почитаєте ту книжку і побудете в себе вдома, в тих куточках, і поїдете по Україні, а ми вам будемо сприяти. Все найкращого. І поки ви ще тут є, і Кам'янко-Бузький район, добре би було, щоб ще передати таку книжку і в ті райони. З поваги до вас, Людмила Степанівна, до вашої, кажуть, професійності і
завидую вам, що ви молоді з дітьми. І завжди ми водії, і завжди на велосипеді, завжди перші. То я думаю, що ми сусідам обов'язково такі книжки подаруємо, бо вони нехай нас повчаться, ви самі розумієте, під вашим керівництвом. А районна адміністрація і районна рада буде сприяти для того, щоб діти наші майбутні, щоб вони були здорові, духовно багаті. Я наскільки знаю, Богдан Любомиро, що наші діти на всіх олімпіадах займають перші місця. І не тільки в спорті, а й в науці, і всіх тих, хто... Ми, Буський район завжди перший, так ми повинні бути всьому перші. Слава Ісусу Христу! Ну так, підтверджую. Десь півгодини назад подивився на вас молодих, усміхнених. Також моя донька старша є в пласті вже якийсь рік. Скажу так, запалюєте і найближчим часом проконсультуюся, як то вступити і готовий на будь-які ролі, функції і готовий пройти весь пласт, як то кажуть, по всій структурі. Десь в часи моєї юності не довелося бути в пласті і хочу це, як то кажуть, надоложити. Але повертаючися до нашої події, знаєте, хотів би сказати, якщо подивимося уважно на всю історію від початку виникнення українського пласту і його розвитку, то побачимо, що всі справжні за суттю, за змістом, не лише за формою, українські лідери, і духовні, і національні, і військові, всі вийшли з пласту. Бо пласт є тою кузнею, в якій закладається цеглинка за цеглинкою українська сутність. Закладається в молодих людях любов до всього, що є українське, до своєї релігії, до своєї віри, до свого народу, землі, традиції. І тому, користуючись нагодою, дуже хотів би подякувати тим вчителям і педагогам, які докладають багато зусиль і часу особистого задля того, щоб пласт як організація в Україні розвивалася, щоб членство пластунське поширювалося. Дуже вам дякую. Це вчителі, які ще мене колись вчили. І я бачу, попри все, вони продовжують працювати в тому напрямку. І дуже вам дякую за вашу роботу. Ну, а вам, молоді люди, творчості, міцного-приміцного здоров'я, злетів, наполегливості і витримки. Хай Господь Бог вас оберігає протягом всього вашого життя. Ну, а ви винесіть, будь ласка, все ваше життя, цю пластунську ідею, пластунський дух протягом всього вашого життя. Ну і пам'ятайте, якщо ви сьогодні вже є пластунами, то ви є кращими з найкращими, найкращі представники нашого сьогоднішнього молодого покоління. Бажаю гарного всім сьогодні дня. Слава Україні! А також ті, які поклали своє життя за волю України, це ми і олежа просити за всякому пролишенню волю вже і не волю. То п'ятий рік від створення перших гуртків пластових в нашій Галицькій землі і взагалі в нашій державі, ми знову і знову розважаємо про чудесне Боже провидіння щодо нашого українського народу. Господу Богу не байдуже ані доля кожної людини, зокрема, ані цілих народів. І тому в особливий спосіб Господь Бог діє через різного роду людей. Так було з біблійним народом, так є сьогодні з нами. Надзвичайно знаменно, адже 12 квітня 1912 року пластуни вперше прийняли свою присягу. Українські скаути заявили про те, що між українським народом є та євангельська закваска в особі молодих людей, які хочуть самоорганізовуватися, саморозвиватися і бути стержнем української нації. Власне, пластуни стали осердям організації українських націоналістів. Саме пластуни стали осердям перших боївок української повстанської армії. Саме пластуни
Ще в часі так званої комуністичної перебудови 1989 року зазнали переслідувань з боку тодішньої комуністичної системи за те, що заявили про свою присутність на теренах Галичини. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Я, як корінний краснянин, надзвичайно радий, що в тому святому для нас місці так багато хороших, гарних, патріотичних дітей, їх виховників, гостей нашого свята 20-річчя від дня заснування пласту Станиця Красна. Ми перебуваємо у святому місці для нашого селища, і не тільки нашого селища, напевно, і одному з святих місць Галичини. Тут меморіальний комплекс, комплекс борцям, які загинули за волю України. Оцей пам'ятник, який ви бачите борцям за волю України, 14 років тому спорудили українські патріоти. Як тільки відновилася українська держава в 91-му році, почалися розкопки тут недалеко, на теренах Красного, і знайшли останки загиблих за Україну членів організації українських націоналістів і вояків Української повстанської армії. Тут було призахоронено у цій могилі 38 останків покоїться загиблих за волю України. Крім того, в цьому пам'ятнику ви бачите є дві колони. На першій зліва 1918 рік. Це символічна дата. В 1918 році, в грудні місяці, в нашому селищі утворилася авіація Української Галицької армії, летунство українське, цвіт українського летунства. Саме з Красного почалася авіація Галицької армії. Друга колона, 1950 рік, це символічна дата. Це дата загибелі, дата жертв сталінських репресій. Тобто тих молодих хлопців, дівчат, які боролися за Україну, які були закатовані у НКВД-стами тут в нас у Красному, і яких перезахоронили останки в 92-му році, і вони покоїться саме тут. Будете мати час, підійдете до тих табличок. На цій першій табличці це імена і прізвища летунів Галицької армії, які трагічно загинули в нас в Красному 5 лютого 1919 року. На решта табличках це прізвища тих героїв українських, які загинули в часи Другої світової війни, в часи боротьби Української повстанської армії, організації українських націоналістів. Це святе місце в 2007 році доповнила могила останнього головного командира Української повстанської армії Василя Кука. Це один із провідників Українського повстанського руху, заступник Романа Шухевича на всіх його посадах від 1947 року. І завершує меморіальний комплекс зовсім недавно споруджене місце, яке нагадує про сучасних героїв України, героїв Небесної Сотні. Ви можете побачити їхні портрети ось тут. А також уклін від громади, від всіх, всім тим, хто загинув на сході України під час війни. Діти, я сьогодні запрошую вас в наш історико-краєзнавчий музей. Відповідно, вам скажуть ваші керівники, виховники. Можливо, ви, напевно, зайдете групами, і я вам коротенько розкажу про історію нашого славного Красного.